З 5 по 23 червня триває основна сесія національного мультипредметного тесту. В Кіровоградській області на тестування зареєструвалися більше 6,5 тисяч учасників. Для них в області підготували 27 тимчасових екзаменаційних центрів, 13 із них – у Кропивницькому. Їх адреси не розголошують з міркувань безпеки, сказала Суспільному завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж. Сестри двійнята Вікторія та Катерина Чубко з Кропивницького прийшли складати мультипредметний тест на 10 ранку. Із документів потрібно було взяти з собою паспорт, сертифікат і запрошення. Ну і гарний настрій. Впевнена на своєму рівні підготовки, думаю, що все буде добре. Складу на гарний бал і вступлю в мрійний вуз. Для мене цей мультитест сьогодні як квиток у подальше життя, тому що саме він оцінює наші здібності, те, чого ми прагнули там 11 років. Ми готувалися, готуємося до вступити до престижного вузу, і навіть в такий складний час в нашій Україні ми маємо навчатися, розвиватися, ми маємо йти далі. У цьому році вступники складають два обов'язкових предмети – українську мову та математику, і третій предмет – на вибір. Це історія України, біологія, фізика та хімія – та 4 іноземних мови – англійська мова, французька, німецька, іспанська. На виконання тесту мають 3 години, торік було 2. Найбільше я хвилююсь, щоб не було там повітряних тривог і ніяких там пожежних сирен і того, що може заважати здати тести. Я нікому, де ми здаємо тести, не розповідала. Це було, мабуть, в класі, ми спілкувалися з людьми, хто де, коли здає. В соцсеті ніхто нічого не викладував. Це було, так, як сказати, таємниця. Поки учасники мультипредметного тесту виконували завдання, у Кропивницькому один раз лунала повітряна тривога. Тривала вона 35 хвилин. Час, затрачений на повітряну тривогу, буде доданий до часу, який відведений на виконання тесту. Вся справа в тому, що в минулому році під час основної сесії звучало десь 7 тривог. Але ніхто із учасників тестування не був переведений до додаткової сесії. Всі закінчили виконання в основну сесію. Пояснила, якщо тривога триває менше однієї години, тоді учасники повертаються до приміщення і продовжують виконувати мультитест. Якщо більше години 20 хвилин, тоді складатимуть тест в додаткову сесію. Однокласники Віталій Ткач та Ольга Фещенко тест закінчили на годину раніше. Розпочалась тривога, нас підняли з місць, сказали нічого не чіпати, речі, телефони не брати з собою, не спілкуватися в підвалі, бо не можна і все остальне. Ми спустилися в підвал, у нас тест завершився, призупинився, час також призупинився. І коли закінчилась тривога, ми піднялися і нам відкрили тести. Нині триває реєстрація на додаткову сесію. Вона відбудеться з 23 червня по 13 липня. Зареєструватися на неї можуть усі, хто з якихось причин не склав основну сесію. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне, новини, Кропивницький.